українського контрудару, який переломив хід війни. Такий заголовок свіжого випуску «Тайм» на обкладинці головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний. Ще раніше видання включило Залужного до списку сотні найвпливовіших людей світу 2022 року. До цього ж списку, за версією журналу, потрапили президент України Володимир Зеленський та редакторка «Української правди» Севгіль Мусаєва. Такі висновки американського журналу. А хто для дніпрян авторитет воєнного часу, зараз дізнаємось. Володимир Зеленський. Чому? Тому що він справжній лідер та веде нашу державу до перемоги. Зеленський. А чого? Дадим йому шанси справитися. Зеленський. Чого? Він дуже багато робить для країни. Оружие, все эти дела. Если бы не оружие, что бы мы делали? Понимаете? Поэтому Зеленский стал авторитетом для, наверное, для всех людей. По-любому. Там еще есть такие, фамилии только я не знаю. Молодцы. Напевно, українці, українські політики. Зеленський однозначно, але як сказати, не хочеться кидатися в омут з головою, тому що коли йде така масова хвиля одобрення, то це може хорошим не закінчитися. Тому я думаю, що, мабуть, самі українці для мене і стали. Для мене найбільшим авторитетом став наш мер, тому що він продемонстрував, що є політика, а є люди. І що люди над політикою, вони більш важливі. Тому ми найвеликий хаб по прийому беженців, чи як там? Зеленський. Я думаю, якщо б не він, на його місці, якщо хтось другий був, я думаю, він би не сплатив іменно зарубіжних лідерів настільки, і там, де треба і твердо, де треба дипломатично. А може бути, навіть і Зеленський. Щось я його зауважав, чесно. Мені він як-то... Раніше смотрів передачі, юмористичні, а зараз прямо він як-то воспрял как-то, грудь уже так, красавчик, я честно говорю, мне зауважал сильно. И все. Наші воїни, я тільки на них полягаюсь, так що це важко. Важко і незрозуміло, чому сталося так у нас. Ведь ми ж не винні ні в чому, ми живемо на своїй землі, ми розмовляємо своєю мовою, якою ми хочемо, а не якою нас заставляють, як так. Може, київський привид. А чого? Не знаю, там дуже багато літаків збив. Тому так думаю.